Верховна Рада ратифікувала угоду про створення спільної військової частини з Польщею та Литвою. Вона братиме участь у міжнародних операціях на підставі мандату Ради безпеки ООН. Планується, що бригада почне повноцінно діяти вже навесні. Також Верховна Рада ратифікувала угоду з Євросоюзом про статус консультативної місії ЄС із реформування сектору цивільної безпеки. Глава МЗС Павло Клімкін повідомив, що місія працюватиме в країні протягом 2 років. І сьогодні ж парламентарі планують звернутися до Міжнародного кримінального суду, щоб той визнав скоєння злочинів проти людяності очільниками Російської Федерації.